Добрий вечір. Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Зі мною в студії економічний експерт Ігор Гарбарук та експерт Інституту української політики Артем Петренко. Вітаю вас. Вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні у Вінниці та Житомирі напередодні у Львові мітингували підприємці. Вони вимагають скасувати або внести правки до законів про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також про внесення змін до Податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі і послуг. За словами організаторів акції, прийняті документи ліквідують спрощену систему оподаткування, що може призвести до закриття дрібних підприємств та змусить малий бізнес ховатися в тінь. Як наслідок, збільшення трудової міграції з України. Если закроется 50, 60, 70% предпринимателей, цены в стране поднимутся от 20 до 40%. Это 100%. Пане Артеме, як ви вважаєте, все ж таки, а зменшиться кількість робочих місць в Україні, якщо дійсно в законі не зроблять якісь значні правки? Я думаю, що підприємці перебільшують, але закон точно зараз не на часі. Влада почала з малого бізнесу, і це абсолютно неправильно, тому що я точно розумію, що найближчими роками у нас чекає не найкращі часи, і заяви уряду про зростання в 7%, боюся, залишиться лише заявами. Тому починати треба було з великого бізнесу. І саме там є величезні ненадходження до бюджету, саме там є, в податківців, знаєте, є такі червоні програмні, от коли світиться червоним, то величезні червоні такі маркери саме у великих платників податків. І от там є величезні, скажімо так, величезні надходження до бюджету, які можна отримати, а не в малих підприємців, яким під час, скажімо так, непростих часів, я не буду називати криза, тому що деякі експерти кажуть, що вже наступного року буде світова фінансова криза, деякі вважають, що це така довга рецесія буде. Неважливо, але точно просто не буде. А в цей період потрібно якраз стимулювати економічну активність саме малий і середній бізнес. І, на жаль, ми чомусь не вчимося в провідних країн, наприклад, в Ізраїлю, де існують системні великі програми з підтримки малого і середнього бізнесу. Вони підтримують стартапи. Який стабілізує будь-яку економіку і дає їй більшу стійкість. Тому я не впевнений, що цей законопроект на часі. Хоча, в принципі, у майбутньому потрібно потроху поступово наводити лад у сплаті податків. Але зараз я підтримую ніби заяви міністра економіки, що треба зараз зменшувати податки. Але поки кроки такі, заяви добрі, а кроки трошки інші. Все ж таки, а як, можливо, великий бізнес набагато складніше притягнути до відповідальності? Звичайно, набагато складніше, тому що заставити, щоб вони налоги сплачували. Тому що ми знаємо, що занижають просто скільки товар коштує, і таким чином не сплачує до бюджету просто гігантські суми. Давайте говорити прямо. І з цим нічого хто не... Великий бізнес просто садить на зарплату керівництво фіскальних органів. Так, давайте прямо говорити правду. Вони з бюджету отримують і ще від великого бізнесу. І прокурату, прокурорів, і податківців. Як це завжди відбувалося. А от поясніть цю схему. Тобто, я думаю, що нашим глядачам дуже цікаво, як от працює. От є підприємство, є олігарх, є офшор. Тобто, яким чином ця схема працює? Схема купівлі правоохоронців зрозуміла. Вони або чемоданами, але зараз більш розповсюджено, коли вони створюють спільні підприємства з кимось з родичів
правоохоронця, і ну, все ніби вони вносять туди величезні внески, люди олігархів, а ті стають бізнесменами, все декларують, все чисто, все ніби красиво, правоохоронець виходить, ну, чи звільняється з посади, і його сім'я декларує величезні статки, він ніби нічого не зробив, він нормальний, все класно, але ну, він стає багатою людиною, тож, ну, через свою сім'ю. Все от так це працює. Дякую, пане Артем. Пане Ігорю, а як ви можете, ну, от, може, от, охарактеризувати, яким чином все ж таки великий бізнес заставити сплачувати податки? З вашої точки зору. Бачите, абсолютно підтримую колегу в тому, що впровадження даних законів не на часі, абсолютно щиро. Знову ж таки, якщо казати просто про великий бізнес, я все ж таки не розрізняв, де проблеми є в великому бізнесі, є проблеми в малому бізнесі, і там є свої речі. Як казав колись Бенджамін Франклін, неминучим є тільки податки і смерть. От, відповідно, податки все ж таки мають платити всі. Ми до цього не звикли. Ну, абсолютно нормальна така ситуація. А знову ж таки, коли кажуть, що великий бізнес ховає свої податки через ті самі ФОПи, ну, господи, навіть не те, що великий бізнес, середній бізнес. Заходимо в любу ресторацію в центрі Києва, там, де алкоголь – це товариство з обмеженою відповідальністю. Чому? Тому що потрібно купувати ліцензію. І що, купуєте їжу? ФОП Іванов, Петров, Сидоров, тобто, як мінімум, там 10-15 ФОПів в одному і тому самому ресторані. Закінчився ліміт одного, включається ліміт іншого. А бачите, ну, тобто, фактично, якщо це все відбувається, то це абсолютно теж нормальна ситуація. Чому? Тому що дозволено те, що не заборонено. Якщо даний вид оптимізації оподаткування дозволений державою, ну, значить, відповідно, ніяких претензій ні до кого немає. А тут я все ж таки вважаю питання трошки в іншому. Потрібно просто пану прем'єру, пану так званому міністру економіки, можливо, вони не знають про це, їм просто потрібно розказати, що малий бізнес, він і запроваджений для того, щоб люди все ж таки могли зайнятися, ну, так званою самозайнятістю. Якщо ви, як держава, в співпраці з великим бізнесом не можете забезпечити ту кількість робочих місць, на великих підприємствах ми ж розуміємо, що промисловість фактично в Україні, ну, якщо не повністю загублена, то в достатньо великій мірі. А якщо ви не можете забезпечити роботою, то дайте людям можливість, щоб не виїжджати, щоб вони самі себе зайняли. Людина стає підприємцем, вона щось робить, вона виробляє якийсь товар чи то послугу, вона зайнята сама, вона забезпечена сама, вона забезпечила свою сім'ю, своїх дітей, вона забезпечила як мінімум одного, двох, трьох яких своїх знайомих, які з ним разом співпрацюють. І відповідно є вже якийсь осередок економічної діяльності, хоча б створення хоча б мінімальної якоїсь доданої вартості. А якщо держава робить все для того, щоб вбити це, ну, відповідно, вона що отримає? Вона з однієї сторони отримає ще більшу хвилю трудової міграції. Хоча ніхто не знає, можливо, вона цього і добивається, щоб люди просто виїжджали. З іншої сторони, видається. Так, ну, так видається, так. З іншої сторони, ми отримуємо як країна, як бюджет країни, ми отримуємо ще додаткове навантаження у вигляді соціальних виплат тим людям, які знаходяться без роботи, і їм потрібно робити ці соціальні виплати. Тобто, насправді, я все ж таки вважаю, що детінізацію економіки щодо великих компаній, щодо малих компаній і там великих підприємців, її потрібно проводити. Але це потрібно робити коли? Коли економіка має зростаючий тренд. Якби це робилося в 8-му, там, в 9-му, в 11-му, навіть в 12-му році, це було б абсолютно нормально. Мало того, я просто хочу нагадати, що уряд намагався це зробити. Але ми пам'ятаємо, що відбувалося. Податкові майдани і так далі. І тоді люди не хотіли цього робити. Тому що ніхто не вірить державі, яка займається тільки тим, що займається здирництвом. Тобто держава забирає, як інституція, вірніше, не держава, влада. Влада забирає податки, невідомо, яким чином це все розподіляє між собою, а людям з цих податків, як правило, нічого не дістається. Погане соціальне забезпечення, погано організована медична сфера, ну і так далі, дороги і так далі, вся інфраструктура. Тому насправді, чого чекає, насправді, на мій погляд, суспільство від сьогоднішньої влади? Або навіть будемо казати щиро, від президента, який очільником цієї владної інституції, воно чекає справедливості
чесності, порядності і реальних справ. Не просто чергової балаканини, як це було там за минулого уряду, там декларації, лозунгів, там ми будемо колись там в якомусь майбутньому жити краще, реальних справ. Чи зможе ця влада у вигляді виконавчої влади уряду на сьогоднішній день забезпечити? Є великі сумніви. Але насправді, як на мій погляд, президента є повністю всі повноваження для того, щоб тих людей, які не справляються своїми зобов'язаннями, просто звільняти з роботи і досягати результату. Дякую. І у нас є телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаю вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Це Михайло з Кривого Рогу, я займаюся підприємницькою діяльністю ще з 1998 року і захищаю підприємців як голова громадської організації. На сьогоднішній день дуже прозора ситуація в країні. Є три категорії людей, які займаються підприємницькою діяльністю. Малий бізнес, середній і, називаємо його так, олігархат, який великий, великим бізнесом. Не всім відомо, які є методи закрити свої шпаринки або відкрити ці шпаринки в законодавстві, щоб скористуватися офшорами. Це для великого бізнесу. Для малого бізнесу нічого цього немає. І воно все відсутнє, оскільки економічні потоки їм не дозволяють користуватися цими офшорами. На сьогоднішній день поверхово почали з самих незахищених. У них нема ні юристів, нікого, ні адвокатів. Як от сказав лектор, зідрати. Зрозуміло. А питання ваше яке? Сформулюйте ваше питання. Дозвольте, я закінчу зараз. Якщо сьогодні проаналізувати, звідки береться товар у малого підприємця і навести там порядок, то малий підприємець буде не проти встановлення будь-яких фіксуючих інструментів його доходів. Все. Це дуже просто. Але не беруться за тих, що тягнуть через контрабанду товар. І не видає у нас сьогодні оптові склади, у нас через Одесу всі ж, то вони не видадуть вам ніяких, розберіться з ними. І ставте тут розрахункові ці всі апарати, ніхто не буде. У нас, на жаль, час ефіру дуже мало. Ефіру, сформулюйте, будь ласка, своє питання чітко. Чи розуміє хто-то з тих, що сьогодні у нас з ефіру намагаються, нав'язати свою думку електорату нашому, тобто народу, про те, звідки треба починати. І чого вони не борються за те, щоб починали не з незахищених, а з тих, від кого залежить. Питання більше до влади, але все ж таки, як ви прокоментуєте це, пан Артем? Ну, в принципі, глядач повторив те, що я сказав. Тому я погоджуюсь, звичайно. Що б хотілося сказати? Проблема влади в тому, що представники влади і уряду декларують правильні речі. Все, що я сказав, що потрібно демонополізувати економіку. А демонополізувати основні, це вони записали в програмі уряду, але не зрозуміло, які ринки вони мали на увазі. А насправді ті кроки, які робляться, вони, м'яко кажучи, дивні чи контроверсійні. Що я маю на увазі? От яскравий приклад – земельна реформа. Як треба було б робити земельну реформу? Просто це яскравий приклад, який пояснює всі інші дії влади. Як потрібно було б? В принципі, будь-яка реформа робиться так. Спочатку, скажімо, домовляються чи пропрацьовують цю реформу з основними гравцями, тобто з асоціаціями фермерів, великі виробники, малі виробники, сільськогосподарські, і таке інше. Тобто зі всіх секторів агроринку. І виробляється певне бачення, як нам потрібно розвивати наш аграрний ринок. Потім йде співпраця з експертним і з науковим середовищем, вивчаються тенденції всіх реформ. Тобто результати всіх реформ в різних країнах світу і всі моделі ринку, які є. Є там, скажімо, американська модель ринку, є європейська модель ринку землі,
Тобто є японська, тобто є модель ринку, де земля, наприклад, є товаром, а є модель ринку, де земля, в принципі, вся є, ну, скажімо, державна чи власність народу, а товаром є виключно право користуватися землею, тобто виробляти на неї якусь продукцію. Це основні дві моделі ринку, які існують в світі. До речі, в більшості країн, лише в США і в деяких латиноамериканських країнах, є оцей ринок землі, такий вільний, як насправді коли нам пропонується, коли земля є прям товаром. А в Канаді, у Франції, в Японії, в Ізраїлі насправді земля не є товаром. Насправді товаром право є ринути. Право користуватися землею. Ну, і ще багато речей. Тобто є, ну, я можу розказати про те, що в світі взагалі тенденції є, там останні 30 років агровиробництво відстає від зростання кількості населення. І криза 8-го року, коли не лише світова, і коли там впали всі ринки, а коли криза була стрибки цін на продовольчі товари, вони показали, що насправді всі намагання, всі зусилля світу щодо нагодувати бідні країни велися марними. З того часу, з останні роки, кількість голодуючих країн зросла до 20-30, де прямо там велика частина населення голодує. І ця проблема постійно загострюється. Всі експерти світові, ну, найкращі в рамках Організації Об'єднаних Націй, в рамках приватних структур, в рамках інститутів, найкращих інститутів, всі кажуть про те, що буде загострюватися ця проблема. І ціни на продовольство будуть, ну, вони хитаються, але будуть поступово зростати. Плюс екологічно. Щороку, за даними Української асоціації фермерів, чи я просто можу помилитися в назві цієї організації, 1,5 мільйона гектарів просто зникає з сільськогосподарської землі, тому що через кліматичні зміни. І насправді за останні 15 років, прямо скажемо, з'явилося просто на системному там рівні, це визнається на рівні, скажімо, урядових структури Німеччини, Євросоюзу, ООН, такий термін land grabbing, тобто захоплення землі, коли світові чи уряди, чи інвестиційні фонди скуповують землі просто мільйонами гектарів в різних країнах, ну, переважно країн Африки, але не лише там. Ця проблема захоплення землі іноземцями, чому у нас, ну, таке занепокоєння в експертному середовищі, ну, очевидно, і у фермерів. Фермерів не так багато грошей, як тому, у закордонних корпорацій. Тому що насправді ця проблема турбує американських експертів про захоплення американського ринку. Тому що там вже 30% землі, і ця проблема обговорюється на рівні серйозних організацій і в Європі, і в Штатах. Що, ну, не, чи не варто нам обмежити? Кілька штатів вже обмежили, тож заборонили продаж іноземцям землі. Кілька штатів ввели серйозні обмеження на це. Ну, я вже не кажу про Європу, я не кажу. Потім інша проблема. Ця земля використовується часто вже, і ця проблема загострилася саме в кризу 8-го року, зі спекулятивними метою. Тому дуже дивним виглядає той проєкт реформи, який запропонував уряд. Якщо вони ніби хотіли щось краще, то, ну, чому? І якщо не це не той, як Зеленський сказав, ну, це не той законопроект, буде інший. Дивимося законопроекти, вони ті самі. Ну, тобто, та сама земля. А потрібно було не лише продумати, ну, тобто, як ми хочемо допустити іноземцям чи ні, як ми від цього убережемося. Так, яким але, чином навіщо? Буде, навіщо? Яким я чином логічно, буде... щоб було, як у Франції, як в Німеччині зробити. Правда. Інша ситуація. Всі реформи довели, що мале і середнє фермерство більш ефективне, ніж великі корпорації. Ну, це за останні там 50 років всі дослідження це показують. Зростання сільського господарства краще, де малі підприємства. Інша справа, що останні там 15 років йде серйозне збільшення скрізь і в Європі також, збільшення цих сільськогосподарських компаній. Тобто цей процес неминучий через розвиток технологій. А з цим теж треба визначитися, яким чином ми захищаємо малого середнього фермера, який точно вимирає в усьому світі, але скрізь доведено, що без нього сільське господарство... Може, з цього потрібно починати? Є проблеми, скажімо, і екологічні, і соціальні. В Бразилії
26 мільйонів людей втратили своє місце в селах і в таких гірських районах, де в лісних районах, де вирубали ліс для сільгоспподарського, великі корпорації, які скупили землю. 26 мільйонів – це більше, ніж населення Аргентини. Виїхали і були вимушені в міста і всесвітньо відомі фавели. Ну, тобто, криміногенна ситуація погіршилася, і Бразилія намагається певними, вже там 10 чи 15 років і щось з цим зробити. Тобто, купа з викликів. Чому уряд не проаналізував, не домовився з експертами, не виписав, як ми забезпечуємо продовольчу безпеку, як ми забезпечуємо землекористування правильно, як ми забезпечуємо захист надр. Ну, земля купується ж з надрами, так? Як ми забезпечуємо? В Штатах, до речі, викуповують землю, і є поправка, є в Конституції, не пам'ятаю, яка поправка, яка дає змогу владі викупити насильно примусову землю, якщо там є користування не так, як і велика сила юридична, прецедентне право судова громади можуть спокійно обмежити будь-якого власника користування, хоча приватна власність там, як кажуть, нерухома. Але громади все ж таки мають певні права. Є багато запобічників і там. Розумієте? А у нас такий вільний ринок. А чому в нас тоді їх немає? Немає кадастру. Немає ніякого захисту від того, вони прописали 200 тисяч гектарів на одну компанію. А хто буде це контролювати? Яка відповідальність, якщо порушили? Ніякої. В принципі, що буде, чому немає стратегії, яким чином завершити ОТГ, тобто реформу децентралізації, розподіл землі весь. Тобто є багато питань. І от це яскравий приклад, коли уряд просто неефективно проводить реформи. І так з будь-якою реформою можна наводити приклади. Пане Ігоре, а от якщо ми поговоримось до питання нашого телеглядача, і от чому саме великий бізнес і офшорні компанії не притягають до відповідальності у плані сплати податків? Ну, якщо ми просто подивимось на стандартну схему, яким чином в нас в Україні таким стають олігархами. Є завод, є офшорна компанія. Тобто олігарх володіє цією офшорною компанією і володіє заводом. На заводі виробляється умовно якась продукція, яка коштує 100 гривень. Але олігарх на свою офшорну компанію продає цю продукцію за 50 гривень, тобто по собівартості. А коли ця продукція переходить кордон України, з офшорної компанії вже це продається по 100 гривень і не сплачується з цих 50 гривень податки. І якщо ми бачимо великі масштаби, таким чином в бюджет України не надходять мільярди доларів. Але в олігарха є тоді чистий прибуток на його офшорній компанії. Тобто, якщо я нічого не переплутав, ви мене поправте, і яким чином можна з цим боротися? Тому що ми знаємо, що фіскальна служба, податкова, вони повинні відслідковувати навіть ціну, щоб ціна, на якій йде торгівля і йде продаж на офшорній компанії, вони конкретно повинні відповідати за ціну, яка повинна бути риночною, ринковою. Дивіться, насправді є значно простіші абсолютно схеми, які працюють в нашій країні, не тільки в нашій. То я складну, не складну. Тобто, знову ж таки, я повертаюся до тези, що те, що не заборонено, те, що дозволено. Відповідно, питання в тому, що не впорядкована певна законодавча база. Знову ж таки, ми чітко розуміємо, що тими самими офшорними зонами, там, Віргінські, Британські острови, Кантон Цух і так далі, їх величезна кількість. Її використовуються абсолютно там всі компанії у всьому світі. Тільки десь в якихось країнах це є більш зорганізовано і обмежено, а в якихось це зовсім по-інакшому. Тут питання в тому, що Україна могла б, якби хотіла стати такою самою офшорною зоною, і тоді б ми не мали б дійсно проблематики з питанням прямих іноземних інвестицій. А яким чином тоді бюджет наповняти?
Повірте, дуже багато. З приводу схем. Ви знаєте, насправді не тільки олігархи користуються схемами, і просто середній бізнес, і великий. Питання просто глядача полягало в тому, що чому середній і малий бізнес чіпають, а оці реальні схеми, там де суми набагато більші, їх не чіпають. Ну, бачите, я завжди кажу, якщо ти хочеш зробити якусь реформу, чи взагалі хоч що-небудь впровадити, да? Починай з себе. В нашій країні завжди хтось приймає якісь рішення, ну, тобто з урядовців, і це стосується, як завжди, кого? Тих, хто в кінці. Ну, з тими, хто саме безправний, а з ким легше якось впровадити ці всі речі, а ті, хто не можуть себе захистити. Ми ж розуміємо, судова реформа, судові збори і так далі, там адвокати, які тебе мають представляти в судах. Тобто, насправді, держава робить все для того, щоб перекласти відповідальність у своїх рішеннях на самі незахищені слої, ну, верстви населення. Знову ж таки, вже казали про те, що великий бізнес може себе захищати, а він все робить для того, щоб, скажімо, захищати свої власні інтереси. А саме тому, там, за різними оцінками, всередині країни, як кажуть, там не за оцінками Нацбанку, було порядка 400 мільярдів нелегалізованих гривень і десь порядка 82-86, по пам'яті кажу, нелегалізованих мільярдів доларів. А за тими оцінками, які я чув від клубу банкірів, а від інших експертів, від Академії національних наук, що за кордонами нашої країни на рахунках бізнесменів та компаній знаходиться порядка там 120 чи 160 мільярдів доларів справжніх українських. Просто питання в тому, що ми маємо не стільки боротися, щоб десь щось якось заборонити, як маємо створювати ситуацію, яка б могла повернути ці кошти в Україну і щоб перезапустити цю економіку нашої країни. Але питання в тому, що, бачите, на мій погляд, є дві ключові тези. Уряд або хоче будувати, або хоче що? Розпродавати. А скажіть, ну, в так званій цій програмі уряду, яка насправді називається як там план пріоритетних цілей, наскільки я пам'ятаю, ну, чесно кажучи, мені було встидно то читати. Ну, там, на 5 років вже широко. Це така дурниця, те, що було написано, це було соромно читати. Хоча я обґрунтування там людей, які деякі. Це було в кращому випадку обґрунтування якогось грантового проєкту. Дайте гроші, бо ми такі хороші, ми там щось зробимо. Не більше того, довше жити, краще спати, Бог здоров'я мусить дати. Бог з ним. Питання в тому, що насправді вони не зацікавлені в тому, щоб будувати. В цій так званій програмі ні слова про промисловий сектор економіки. Ні слова хоча б про якусь переробну промисловість. Ну, ми ж розуміємо, що тонна зерна перероблена в муку дає що? Плюс 20% мінімум. Переробити вермішель в продукт кінцевого споживання, в упаковці – це ще 30-40-50% доданої вартості. І навіть цього не роблять? Ні. Вони не зацікавлені. Але ми слухаємо так званого міністра економіки, якого, скоріше, потрібно просто відправити на якусь там експертизу з приводу того, все, що він говорить, і тих всіх тез, який просто робить такі речі, щоб дивіться, він говорить про приватизацію, так? І просто я схиляюсь перед журналісткою, яка брала в ній інтерв'ю з Бігус Інфо, там десь годину часу вони спілкувалися. Mm-hmm. Тому що насправді, коли вона йому задає питання з приводу однієї з державних компаній, навіщо продавати державний актив, який приносить в бюджет країни сотні мільйонів гривень прибутку щорічно, він не може відповісти. Купа сентенцій, ні, ми це маємо розпродати. Тобто в них завдання розпродати, роздати, розбазарити. На цьому що? Заробити на посередницьких і лобістичних якихось послугах. І все. І знову ж таки поїхати хтось в Пенсільванію, хтось в Іспанію, хтось ще кудись. Їм не цікава Україна. Вони щиро кажуть, мене Україна не цікавить. Мене цікавить яхта, сальса, ще щось завгодно. І це каже міністр економіки. Ну, це він казав раніше. Яка різниця? Це вирвано з контексту, але... Це його погляди.
Це його погляди з приводу. Ну, ми можемо виривати з контексту, що... Він там далі казав в тому відео, що раніше мене не цікавило, а зараз я приїхав, бо побачив, що війна, і а що зараз треба... він побачив Майдан, треба всі вишиванці і, знову ж таки, розбазарює Україну. Бог з ним, то його особисто відповідальність. Пішов, пішов в міністр. Да, пішов в міністр. Дивно. Питання в тому, що насправді, я все ж таки щиро, абсолютно щиро вам кажу, я бажаю нашому президенту, щоб ця управлінська піна, яка прийшла, щоб вона от поскоріше змилась, щоб її просто прибрати. Я розумію, перехідний період, потрібно виконувати якісь зобов'язання перед певними групами лобістів, там когось прилаштували і так далі. Ні, все ж таки я вважаю, що мають прийти справжні управлінці, які не просто мають освіту якогось Пенсільванського університету. Вони мають не тільки освіту, вони мають знання, вони мають практичні навики, як це зробити, і досвід, хоча б який-небудь досвід в реальному секторі економіки. Дякую. Дякую. І за ми до інших тем. Скасувати ЄСВ та зменшити податок на доходи фізичних осіб пропонує міністр розвитку економіки, торговлі та сільського господарства Тимофій Мілованов. Відповідний допис він зробив на своїй сторінці у Facebook і додав свій варіант податкової реформи для обговорення. Підняти податок на нерухомість, не чіпати ПДВ, а покращити його збір. Надавати державну підтримку бізнесу лише за умови роботи у білу. За словами Мілованова, найважливіший економічний актив України – це люди. Тому бажано, аби податки стимулювали створення робочих місць та підвищення зарплатні. Пане Артеме, як ви вважаєте, це доречна думка і доречна пропозиція все ж таки йти по цьому шляху? Дивіться, ну теоретично виглядає ніби правильно, теоретично. Але практично, повертаючись от до того, що я дуже дякую колезі, що він про це сказав, абсолютно те, що думають більшість зараз людей, які трошки цікавляться економікою, що дії і кроки, я ж недарма навів приклад з реформи АПК. Тому що те, що запропоновано, це якесь просто все розпродати. І будь-кому. А де бачення, яким чином це пов'язано з переробкою? Де бачення, що буде з нашим сільськогосподарським машинобудуванням? Чи будемо ми його, в принципі, розвивати, чи ні? Давайте надалі працювати John Deere, там, клас і тощо. Чи білоруські трактори, які, до речі, не дивуйтеся, зараз субсидуються разом з українським державним банком і білоруським урядом через наш державний банк. Тобто наш державний банк субсидує не наші... Кредитує не... білоруські підприємства чи як? Ні. Так, він кредитує наших селян під білоруські трактори з заниженою ставкою. Тобто, не наше виробництво, а білоруське. Я поважаю Білорусь. Ну, я думаю, що не тільки білорусів він кредитує, а ще й там американців, там європейців, чи ні, тільки білоруські. Ви не зрозуміли. Є просто окрема програма білоруського уряду, який працює через наш державний банк і продає тут свої трактори. Чому ми не робимо так? Чому ми не продаємо наші літаки, а не, наприклад, як робив Embraer чи Bombardier канадський, як вони стали лідерами, тобто після Boeing і Airbus. Так само, вони кредитували інші країни під малі відсотки, і вони боролися в Світовій організації торгівлі роками. Тобто вони субсидували, вийшли, захопили ринки, потім боролися і залишили програму субсидування. Просто десь підвищили трошки ставки, коли їм суд присудило, що вони щось незаконно там зробили. Розумієте? Тобто Китай захопив ринки скрізь, різні. Там альтернативні енергетики, там 90% виробництва панелей виробляється в Китаї. Тобто, я можу наводити величезну купу приводів, він майже там захопив пів ринку мобільної. А є хоч одна програма така в Україні? В програмі уряду нуль, нічого. Взагалі, в принципі, ні слова про промисловість. Зрозумієте? І це страшно, тому що насправді давно світ довів, що лише країни стають ефективними і успішними, і в принципі можна побороти бідність лише тоді, коли розвиваються власні технології, власна промисловість, власна переробна промисловість.
Тобто, коли є, ну, тобто Китай колись, якщо пам'ятаєте, половина населення голодувала. Коли вони почали займатися власною промисловістю, причому серйозно, планово, з п'ятирічками. Ви дивуйтеся, це не Радянський Союз, а Японія. Ну, ліберальна економіка, ринкова економіка, партнер Сполучених Штатів з післявоєнного періоду, теж живе п'ятирічками. Не дивуйтеся, насправді ЄС живе п'ятирічками, ну, бюджетними там. Може, нас просто декомунізували ці всі моменти? А у нас просто... Ну, стратегічне планування є у всіх успішних країнах. Навіть найбільш ліберальних Сполучених Штатів є стратегічне планування своїх підтримки технологій. Мільярди доларів вони отримують на розвиток технологій, розумієте? І, ну, тобто, а в нам, там, ну, Тимофій, ми з ним давно знайомі насправді, і ми з ним просто, ну, нещивно, ну, просто сперечалися, ну, ще коли він приїхав лише в Україну, не був точно міністром, і коли він, його брали до Ради НБУ, то ми, ну, саме от роль державного банку. Він там проти, треба продати і все продати. І ніякої державної підтримки. Ну, це так не можна. Так, будь-яка успішна країна, Сполучені Штати, будь-яка. Ну, бразильці зробили своє авіабудування виключно з державною підтримкою. Так, не можна зараз, нам СОД не дозволяє прямо просто субсидувати, ну, як колись в Україні було неефективно, так. Але давати дуже дешеві кредити покупцям продукції всередині країни, наших виробників, назовні, тобто експортні субсидії, вони, в принципі, використовуються і зараз багатьма країнами. Тобто, ага, і для цього створилося експортно-кредитне агентство. І, до речі, ну, Європейський Союз нам радив це створити, експортно-кредитне агентство. Ну, тобто, є багато механізмів, інструментів, інституцій розвитку власної економіки. Лише тоді, коли в нас будуть власні технології, власне виробництво тут, в Україні, тоді будуть робочі місця, тоді не треба буде думати про... Ну, тобто, тоді країна може вирватися з бідності, в якій ми опиняємося, і насправді може прогнозувати, вона буде погіршуватися. Дякую, пане Юре. Все ж таки, а ви погоджуєтеся за тим, що от Милованов рекомендує зробити? І, можливо, це він говорить в плані того, що просто потрібно якісь... певні робити заяви та публічні реверанси, а по факту нічого не робити. Тобто, ну, як це зрозуміти? Бачите, мене якось останні декілька місяців абсолютно дивує одна і та сама ситуація. Черговий, я вже не кажу там про Милованова, це вже кладезь перлів, а черговий міністр чи черговий чиновник в публічний простір каже чергову дурницю, і потім всі телеканали, всі експерти, це все що, починають обговорювати. Ви вимушені, це ж офіційні? А я вважаю, що ні. Насправді ні. Це чому? Тому що насправді, представники. Розумієте, питання в тому, що, як на мій погляд, от відміна ЄСВ, так? Ну, давайте про єдиний соціальний внесок. Це що за податок? Це той податок, який формує що? Пенсійний фонд. Давайте скажемо, українці, міністр економіки пропонує, щоб у вас не було пенсій. В Китаї ж немає? От і у вас, українці, не буде. Неважливо, що ви там животієте на 1700 гривень і так далі. Ну, можна цю тезу довго розвивати. У вас не буде пенсії. Але вам всім піднімуть податки за ваші квартири. Ви будете величезні податки платити. В кого є земля, піднімуть податки за землю. Ну, чекайте, ну це ж знову такі дурниці. Якщо люди йшли до влади і казали, ми за ліберальні погляди, там, лібертаріанство. Просто хочу всім нагадати, що лібертаріанці, так звані, вони вважають податки головним злом держави. І від них потрібно що? Позбавлятись. А тут кажуть, одне, роблять зовсім інше. Тобто ці всі дурниці просто, я ще раз кажу, потрібно відмести і зрозуміти одну просту річ. Тільки тоді, коли в нас буде сильна держава, не слабка, як зараз роблять, а сильна держава, сильний національний бізнес і сильне суспільство, тільки в цьому трикутнику ми почнемо з вами розвиватися. Тільки тоді, коли ми започаткуємо власну політику економічного, національного прагматизму, коли ми будемо відстоювати інтереси власних компаній як всередині ринку, так і назовні ринку. Не купувати білоруські трактори, про які казали, або білоруські тролейбуси.
ну, все ж таки є українські. Не купувати локомотиви якоїсь невідомої американської компанії, які по нашій колії взимку, навіть їхати не хочуть. Відомої, але в принципі. Ну, ми не будемо просто робити, да, там, рекламну кампанію їм. Вони не хочуть їхати, вони не тягнуть. А старі тепловози там, Луганського там, заводу під'їжджають і разом з тим американським локомотивом тягнуть. Розумієте? Тобто ми маємо відстоювати інтереси власної країни. Якщо вони не знають, на кого орієнтуватися, я завжди кажу, орієнтуйтесь на кращих. Орієнтуйтесь на Нобелівського лауреата по економіці Пола Ромера. Вивчіть поняття ендогенної моделі, екзогенної моделі, в чому різниця цих моделей і чому працювати тільки на зовнішні джерела фінансування, на зовнішні ринки – це погана ідея. Тому що ви залежите від когось, ви не маєте власної сталої бази. Більш детально поясніть. Більш детально, я просто поясню. Якщо ви орієнтуєтесь тільки на зовнішні джерела фінансування, або дадуть, або не дадуть. Або як Міжнародний фонд, валютний фонд, виставить купу різноманітних вам зобов'язань, які, якщо монетизувати у відсотки, то вийде, що це самі дорогі кредити, які тільки можна взагалі собі придумати. Це з однієї сторони. З іншої сторони, якщо ви всередині країни, ви не йдете в перукарню. Перукар без грошей. Ви не йдете купувати одежу. Той, хто виробляє національну одежу, він теж без грошей. Ви купуєте замість української ковбаси італійську салямі. В італійців виробників все добре, а в українських все погано. Насправді, чому я кажу, політика національного економічного прагматизму? Ми маємо споживати своє, ми маємо стимулювати своє. Ми маємо стимулювати наших підприємців, щоб вони виробляли власну продукцію. І ми маємо, розумієте, гроші, в Україні є такий принцип, був принаймні колись, як кажуть. Свій до свого по своє. Не чуже запозичувати, а свій до свого по своє. А як це зробити, коли у нас, наприклад, у харчовій промисловості там дуже великий відсоток вже закордонних корпорацій? Відсоток там вже по своє не вийде. Ви знаєте, насправді, якщо навіть подивитись дані Держстату, хоча не завжди їм віримо, як кажучи, але все ж таки, на сьогоднішній день, в зв'язку з цими всіми подіями 13-14 року, ми достатньо в великій кількості переключилися саме на національні продукти. У нас гірша ситуація з нон-фудом. З непродовольчими товарами. А саме з продовольчими товарами ми споживаємо десь порядка 84-76% саме національних продуктів. Це абсолютно нормально, і цей відсоток можна збільшувати. Питання в тому, що... Тобто все ж таки можна корпораціям, якимось регуляторам сказати, що ви повинні там 90% використовувати українських продуктів. Ми маємо, наприклад, закуповуючи тролейбуси, ми маємо віддавати перевагу, наприклад, національному виробнику. Не за 1000 гривень віддавати перевагу білоруському виробнику, тому що на 1000 гривень воно було дешевше. Чи польському, так. Чи польському, так. А все ж таки українському. Але ще раз кажу, для цього має бути що? Урядова програма підтримки власного бізнесу. Не чужого заокеанського, а власного. І коли ми, наприклад, дивимось макроекономічний прогноз Міністерства економічного розвитку, торгівлі, сільського господарства, як воно там зараз називається, ця страшна довжелезна назва, мене взагалі шокує, що у нас зруйновано Міністерство аграрної промисловості і взагалі хоч який-небудь натяк на аграрну політику. Коли ми дивимося на цей прогноз, я, наприклад, дивлюсь від'ємне торгівельне сальдо 22-й рік і бачу 25 499 000 000 доларів, вибачте, в мене волосся стоїть у всіх місцях. На минулий рік ми мали 8 мільярдів 866 мільйонів від'ємного торгівельного сальдо. Це коли імпорт переважає наш експорт. Тобто ми більше купуємо, чужого, ніж продаємо свого. І якщо ми вважали всі економісти, що 8 мільярдів – це величезна сума, це страх як багато, а уряд робить все для того, що було 25,5 мільярдів, тобто ми вбиваємо. Тобто я завжди кажу, я завжди орієнтуюсь не стільки на заяви публічні, 40% зростання, як на конкретні цифри. Я завжди дивлюсь те, що написано дрібним шрифтом от, в цих великих таблицях. От там є правда. Тобто правда в тому, що цей уряд, він не зацікавлений в українській економіці, він зацікавлений її деградувати і знищувати, і працювати на інтереси іноземних компаній. Дякую. І за мить до інших тем. В Україні стартував опалювальний сезон.
Віднині теплопостачання до житлових будинків мають підключати в усіх регіонах країни. Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад та територій України. Найбільший відсоток обігрітих будинків на сьогодні у Вінницькій області – майже 61%. Найменший – у Полтавській – 0,3%. У 8 областях – Волинській, Закарпатській, Львівській, Одеській, Тернопільській, Херсонській, Черкаській та Чернівецькій – житловий фонд до опалення поки не підключали. Пане Артеме, як ви все ж таки вважаєте, а така економічна ситуація складна в Україні, вона може сильно вдарити по опалювальному сезону і в якийсь прекрасний момент, як це було, я, якщо не помиляюсь, торіч, рік тому, щоб просто не виключали опалення і щоб нас все-таки українці залишилися в теплих квартирах? Насправді в Україні проблема опалювального сезону є кожного року. Тобто не дивуйтеся, ті проблеми, які існують системні, вони в принципі десятиліттями створювалися, і вони кожного року вони однакові. Вони полягають в тому, що значна кількість населених пунктів, скажімо так, мають величезні борги перед основними постачальниками газу і електроенергії. Ці проблеми склалися з різних причин. Перше – корупція і поганого, безгосподарність. Друге – це невиконання державою своїх функцій. Що мається на увазі? Борги державних компаній і борги бюджету по субсидуванню різниці в тарифах. Вони просто дуже часто не покривалися. Відповідним чином, інша справа, що тарифи були неефективні – це інша справа. Але ця проблема існує. Що відбулося минулого року? Минулого року просто спростили для «Нафтогазу» відключення різних споживачів. Тобто дали змогу відключати будь-що. Що вони і зробили? Вони почали шантажувати, по суті, місцеві громади, мерів міст, де ці проблеми накопичувалися роками. Не ці мери ці проблеми створили, часто. І, скажімо так, витискати з них останні гроші. І виявлялося, що різні міста були вимушені перекидати всі кошти, які в них були на лікарню, з інших статей, і віддавати борги «Нафтогазу». Так, може, за це уряд Гройсмана отримав премію голова «Нафтогазу» таку велику? Тому проблема, що... Скажімо так, ставлення до «Нафтогазу» як до компанії, яка є, її головна мета – це прибуток, це, насправді, неправильно абсолютно. Тому що проблеми, і це проблема уряду – вирішувати їх. Тобто, якщо ви, попередники ваші створили ці проблеми, я не впевнений, що в цьому уряду є розуміння, як системно вирішувати всі ці проблеми. Тому що просто відключати споживачів – це не вихід. Класно, що президент їздить от зараз по лінії, скажімо так, зіткнення, так, і в прифронтових, як кажуть, регіонах. Але я вам наведу приклад. Останні роки, незважаючи на всі декларації, повертати Донбас, а вони хоча б, я маю на увазі, влада цілком, не займалися тими регіонами Луганщини та Донеччини, які підконтрольні владі. Наприклад, Луганська область фінансувалася вдвічі менше, ніж Івано-Франківська. Запитання, чому? Хоча вона вдвічі більше, і там проблем прифронтових набагато більше. Це очевидно, так. А от в той же самий Лисичанськ. Так? Тобто не було. У влади має бути стратегія, яким чином вони будуть розбудовувати і, в принципі, всю промисловість. Тому що коли ви розбудовуєте промисловість, ви вирішуєте питання заробітку для людей. Там роботи в Лисичанську знайти дуже важко, тому що розвалили через грабіжницьку політику місцевих еліт, звичайно, але і центральна влада цьому потурала. Щоб ви розуміли, це просто одна зв'язка була. Немає відповіді. До речі, це пов'язано не лише з, як нам повертати Донбас, стратегією розвитку цих районів. Це пов'язано і з аграрною реформою. От я наведу приклад. Донецький Сіверо-Азот. Тобто, як ми за останні роки українське виробництво втратили ринок азотних добрив для українських виробників? Втратили, тобто, бо 80... А Рівненський Азот, а всі інші. Тобто, ні, я просто наведу приклад. Тобто, там він стоїть.
Ну, майже стоїть. Та? Ну, а як це сталося? Як це трапилося? Хто відповідальний за це? Ну, є політична боротьба з його власником олігархом Фіртишем. Є інші, якби... Тобто олігархи між собою сваряться, але страждають громадяни України. Є відсутність політики щодо цього ринку. Тобто, а всі серйозні країни мають політику, як вони працюють на власному ринку, як вони стимулюють ці виробництво. Ну, деякі пільгами, деякі іншими, ну, скажімо так, регуляторними засобами. Тобто немає жодної стратегії, як ми... А інший, наприклад, нафтопереробка. Лисичанський нафтопереробний. Ну, тобто це от куди не ткни, все впирається в стратегію, причому ця стратегія має бути взаємопов'язана. Всі галузі, насправді, ну, в економіці взаємопов'язані. І це впирається в торгівельну політику. Тобто всі політики в Україні мають підпорядковуватися найголовнішій економічній політиці, тобто промисловій політиці. Ну, насправді, і фінансова політика. Ну, то я не дарма назвав приклад державних банків, що їх хочуть просто продати, а чомусь і Бразилія, і Польща, і Франція, і Південна Корея, всі мають банки розвитку. Ну, ЄБРР – це відомий банк, який теж працює із Україною також. Тобто, ну, насправді, весь світ працює з інструментами, з інститутами. Тобто, інститути – це якісь такі інструменти, які дозволяють швидше розвиватися, швидше розвивати власне виробництво і його стимулювати. Тому відсутність системної, ну ми просто її не бачимо, тому що ця програма, це просто вони розписалися, що в них немає жодної системної ефективної економічної політики. От і все. От я можу на будь-якому прикладі показати, яким чином це все взаємопов'язано. Дякую. Пане Ігоре, а все ж таки, як от... Чого чекати українцям? Тобто, борги ж нікуди не ділися за опалення, які накопичувалися останні 5-10 років. За ці 5 років тарифи підскочили, ці борги теж підскочили. І їх теж ніхто не оплатив. Чи сподіватися на нормальний опалювальний сезон громадянам України, чи все ж таки налаштовувалися на те, що можуть в будь-який момент відключити опалення? Ну, бачите, цей опалювальний сезон, він все ж таки має свою певну особливість. Ніхто не знає, що буде 1 січня. Ніхто, фактично. Зима, я знаю. Ну, так. Ну, але питання в тому, що 1 січня закінчується контракт транзиту газу з нашого «Нафтогазу» і російського «Газпрому». А переговорний процес, ми бачимо, він практично, ну, будемо казати щиро, не ведеться, тому що результативності практично нуль. А на сьогоднішній день і виключити ситуацію в тому, що відбудеться перекриття вентиля 1 січня з російської сторони, ми не можемо. Ну, тобто, фактично, не буде ні довгострокового контракта, ні короткострокового контракта, ніякої пролонгації і так далі. Тобто, фактично, можуть постраждати як європейські, скажімо, споживачі газу, тепла і в цілому, так само і українці. Коли уряд запевнює, що в нас в газосховищах величезна кількість газу, ну, насправді, це не зовсім правда, тому що є певна кількість газу, яку вони просто навіть фізично з глибини підняти не зможуть. І знову ж таки, ці сховища, вони де знаходяться? В Західній Україні. Відповідно, щоб просто по системі перекачати їх в Східну Україну, це теж буде достатньо проблематично і практично неможливо. Тобто ми ж розуміємо, що газотранспортна система, вона має мати в собі певний тиск газу, там є певні технічні особливості. Тобто так от з кандачка нічого не робиться. Тому насправді, дійсно, щиро кажу, що сказати українцям, не знаю. Сподіватися на те, що буде тепла зима, 31 грудня підпишуть контракт, і в нас не трапиться ситуація, здається, 2009 року, коли були ці всі перетурбації, коли замерзала Україна. Тобто конкретно українці залежать від того, чи буде «Газпром» перекачувати російський газ до Європи, чи ні? Українці залежать від того, як наш український уряд проведе ту переговорну кампанію, яку вони мають зараз провести разом з європейськими партнерами, тому що ми ж бачимо там такий тріумвірат, і з Російською Федерацією. Тому що ніхто ж не буде в собі в збиток підписувати якісь контракти. «Нафтогаз» хоче 10-річний контракт, а «Газпром» він не потрібен просто. Мало того, «Нафтогаз» хоче гарантований об'єм газу, там 60-90 мільйонів кубів. А «Газпром» цього не хоче, в нього «Північний потік-2», в нього там «Південний потік» і так далі.
Да. Тобто, фактично, що таке переговори? Переговори – це коли ми з вами втрьох зібрались, в кожного свої цілі, але в нас є головна ціль, як в бізнесменів, це що? Це заробіток, це той прибуток, який ми генеруємо. І ми маємо наші абсолютно протилежні інколи позиції співставити таким чином, щоб всі, там, кожен з нас на цьому заробляв. Все ж таки, я вважаю, що ключовою проблемою сьогоднішнього Кабінету міністрів і виконавчої влади на сьогоднішній день є тотальний непрофесіоналізм. Або, скажімо, непрофесіоналізм в більшості ключових тих виконавців, які займають міністерські посади, а також на рівні заступників міністрів. Інколи людей, ну, я, щиро кажучи, керівником відділу не призначив, а їх призначають міністром чи заступником. А як все ж таки ситуація з облгазами? Якщо я розумію, у нас ситуація була, коли накопичувались борги облгазу в області і просто відключали певні міста. От, і з цим нічого неможливо зробити. Тобто населення, якась частина населення, вона сплачує. У ну, великої кількості населення просто на це немає коштів. Тому фізично що немає тарифи коштів. Зросли, а... Ну, ми ж пам'ятаємо, що... Там, і з цими людьми от, за, певну, там, за певний період накопичилася дуже велика кількість цього боргу. І що, з кого ці гроші виймати? Тобто з бюджету України, чи з бюджету громад, чи з бюджету міст, чи якийсь мер повинен там зі свого карману це оплачувати? Розумієте, бюджет України – це наш з вами бюджет, це наша з вами кишеня. Тому що я, щиро кажу, не бачив, щоб Держстат розміщував дані по заборгованості там вже за вересень місяць. Те, що пам'ятаю по пам'яті за серпень місяць, 52 і, здається, 0,2 мільярда гривень заборгованість населення за послуги житлово-комунального господарства. 52 мільярди. Це нижче, ніж там за попередній період, тому що ми розуміємо, що влітку люди погашають заборгованість. А в лютому, по пам'яті, знову ж таки, було 69,4 мільярда гривень заборгованість населення, але 52,2 – це на 13,7 мільярдів більше, ніж за той самий період рік назад. Розумієте? Я ж цього ми постійно накопичуємо, ми накопичуємо борги. І тобто, фактично, ми можемо з вами призвести до тої ситуації, що всі будемо винні один одному, а живих грошей в системі не буде. Відповідно, немає грошей, немає надання послуг. Ось така може трапити ситуація. Тому, насправді, розумієте, тут я все ж таки вважаю, що величезна роль в цьому – це професіоналів в урядовій системі влади, ну, скажімо, виконавчій владі в основному. Величезна все ж таки роль, я вважаю, суспільства і експертного середовища, тому що експерти мають цим зарвавшимся чиновникам розповідати, яким чином вони мають робити і показувати їм, що є варіант А, Б, С, а можливо ще там як мінімум декілька варіантів. І все ж таки я вважаю, що має бути визначена роль засобів масової інформації. Не вестись на інформаційні приводи там детекторів брехні і так далі і тому подібне. Ну, а говорити про непопулярні теми, про економіку. До ефіру, просто я хочу нагадати, знаєте, там, перефразовуючи трошки слова Маргарет Тетчер, вона казала достатньо просту істину, що політичної свободи без економічної не буває. І коли у вас холодильник пустий, і зуби треба класти на полку, ви не будете думати про демократичні свободи. Ви будете думати, як прожити і вижити в цьому стані. Дякую. І коротко, якщо можна, все ж таки, а от ці борги, які накопичувалися за останні 5 років, можна їх просто списати? Щоб, не було ситуації, коли можна просто цілі міста відключати від газу за борги. Проблема боргів населення не ключова. Ключова проблема місцевих водоканалів і місцевих теплокомуненерго перед «Нафтогазом» і перед електропостачальниками. Так, я і це маю на увазі теж. Що це значить? Це значить не населення проблема. Ну, то переважно, ну, найголовніша проблема не тому, що населення близько, хоча це є. Це правда. Але це вирішується насправді іншими. Ну, тобто, загальноекономічним розвитком плюс ну, систему субсидій. Це вирішується. Це проблема менша. Більша проблема, яку, в принципі, має вирішувати уряд, це, ну, раніше уряд там, Януковича, Азарова, ну, вони вирішували цю проблему з списанням. Ну, по суті... А, тобто так же робили це, ну, я думаю, що 10 разів за останні там десятиліття ця проблема вирішилася з списанням. Ну, приблизно, я можу помилитися. Але я пам'ятаю, як мінімум 3 рази, коли, ну, системно списувалися ці борги. Тому що, насправді, ці борги
найчастіше бюджету перед бюджетом, ну, тобто бюджету перед «Нафтогазом», бюджету перед місцевими бюджетами, місцеві бюджети перед місцевими теплокомунерами, місцеві теплокомунерами перед «Нафтогазом». Тобто така, це, типу, такий ланцюг. Або борги місцевих компаній, які там просто місцеві чиновники вкрали, або, або просто погано господарювали. Ну, тобто оце ключові речі. І тут уряд має мати системну програму, яким чином підвищити ефективність роботи на місцевому рівні, ну, цих, як створити систему, яким чином створити ринок послуг, яким чином створити, ну, тобто зараз, от, наприклад, створили ринок електрини, а він не працює, він призвів лише до одного, до монополії і до збільшення ціни. Все, крапка, тобто це не є ринок. Дякую, дякую, дуже цікава тема, але, на жаль, наш час вичерпано в ефірі, і я дякую нашим гостям за змістовну розмову. Це була програма «Прайм Аналітика», з вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!